Зараз призначити і привітати нового голову нашої Закарпатської області Ігоря Бондаренко. Ваші оплески. Це указ президента, він є. Так, і, о, будь ласка, посвідчення зараз можна аплодувати. Закарпатці жартують, якби у театрі було б зрозуміло, зважаючи на акторські таланти президента Зеленського. Зібралась на митниці з певним активом. Напередодні жодних офіційних анонсів від речників, складна акредитація, однак журналістів таки запрошують на представлення голови ОДА на митницю. А скажіть, будь ласка, є контрабанда у вас? А? Є. А як ви з цим боретесь? А яким чином? Відповідно закарпатці. Перед президентом щодо боротьби з контрабандою доповідають керівники Львівської, Чернівецької та виконувач обов'язків Волинської митниць. Кількість справ про порушення митного цього року впала за рахунок того, що в листопаді 2018 року були прийняті закони 2011-2012, які регулювали митно-оформлення євроблях. І відповідно громадяни мали можливість оформити такі транспортні засоби зі сплати добровільного внеску з 8500 гривень. Дісталося і Станіславу Балуєву, керівнику Закарпатської митниці ДФС, який наразі у плановій відпустці. Кожного з них з посад попросили. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. В іншому випадку їх повинен звільнити виконувач обов'язків голови ДФС Олександр Власов, який у свою чергу заявляє про низькі заробітні плати митників та необхідність запровадити митного аташе, що дозволяє оперативно обмінюватися між країнами інформацією та протидіяти контрабанді. Озвучив і необхідність запровадити електронну митницю, але для цього потрібне фінансування. Для того, щоб зробити електронну митницю так, щоб вона функціонувала, наші держави, по-перше, на всіх митних постах та мобільних є 74 міжнародні. Треба ще приблизно по 1,5 мільярда гривень. Закарпаття не остання область у структурі контрабанди, яку перевозять в тому числі і через піджаків. Якщо комусь здається, що ми щось не знаємо чи щось невідомо, то ви помиляєтесь. Близько 40% всіх проблем, які ми маємо від контрабанди, це якраз оцей фронт. Цей, якби. Це ці підробки, ці обмани, да, і всі. Відсотків 25 – це зеленка, так звана. Що це таке, ви знаєте краще за мене. Да? Там це через річки, тунелі. Дієвим механізмом протидії контрабанді і раптова заміна керівників на місцях. Свого ж позбувся керівник Чопського прикордонного загону Юрій Михалюк, який далі роботу продовжить в іншому регіоні. Щоб не всі керівники на місцях розуміють, відповідальність, яка на них покладена за суттєві прорахунки, організації служби, щодо пункту пропуску тиса, де я неодноразово вказував на існування схеми італійських посилок, і мене не було почуто. Я направив до вас резерв начальника регіонального управління, і мене знову не почули, і продовжили бавитися цією схемою, заводячи по схемі біжоків вже китайські товари. Щоб боротись з контрабандою, потрібно об'єднати дії правоохоронців. Адже, за словами Володимира Зеленського, контрабанду в області контролював відділ К, тобто той самий, який мав її протидіяти. Зміни вже відбуваються, і вони відбуваються не тільки у підрозділах К, вони відбуваються і на рівні голів Служби безпеки України в областях, керівників України. Я зараз кажу про Закарпаття. Конкретно. На наступному тижні. Так, будь ласка, змініть їх. Боротися з контрабандою пообіцяв і новопризначений голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Він також звернув увагу на проблему екології, незаконної рубки дерев та трудової міграції. Особливу увагу обіцяє приділити кадровому забезпеченню. Для мене головним критерієм персональних кадрових підходів буде відданість справі, ефективність і професіоналізм та незадійність у процесах незаконного збагачення. Також Володимир Зеленський закликав правоохоронців або працювати на результат, або звільнятися. Ми нікому нічого не залишимо. У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені, не казати про маленькі зарплати, не жалітися. Є такий час, коли можна стати всім дійсним, без пафосних слів патріотами, а просто стати професіоналами і просто працювати. Вже у понеділок обіцяють підписати указ про боротьбу з контрабандою. А після завершення церемонії жодного брифінгу чи виходу до преси. Президент та голова обласної адміністрації сіли в машини і поїхали по справам. А журналісти тим часом так і не змогли отримати відповіді на питання, які їх цікавили, адже задавати їх було нікому.